Ніч в зоні проведення антитерористичної операції минула неспокійно. Підконтрольні владі Російської Федерації озброєні банди продовжують чинити збройні провокації проти українських воїнів. Зокрема, надвечір бойовики відкривали вогонь практично вздовж усієї лінії розмежування сторін, використовуючи при цьому і заборонене мінськими домовленостями озброєння. Найскладніше було в районі Мар'їнки. Там тричі по наших позиціях загарбники вели вогонь з 82-мм та 120-мм мінометів. Окрім того, неодноразово застосовували стрілецьку зброю та гранатомети. На Маріупольському напрямку бандити обстріляли з мінометів калібру 120 та 82 мм населений пункт Водяне, що розташований у так званій сірій зоні. Обстріли тривали і на інших ділянках фронту. Біля тимчасово окупованої Горлівки бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів в бік наших позицій неподалік Майорська, зенітної установки в районі Новгородського. Не припиняється обстріли і поблизу Донецького литовища. Окупанти систематично обстрілюють українських захисників біля Опитного, Пісків та Південніше Авдіївки. Цієї ночі вони використовували там лише стрілецьку зброю та гранатомети. Організовані злочинні угрупування знову порушили умови припинення вогню на Луганщині. Селище Трьохізбинка потрапило під ворожий вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Щоб запобігти втратам серед особового складу та місцевого населення, наші вояки змушені були відкрити прицільний вогонь у відповідь, після чого бойовики припинили обстріл. Загалом впродовж минулої доби проросійські незаконні збройні формування 40 разів порушували режим повної тиші у зоні проведення антитерористичної операції. Декілька незначних обстрілів наших позицій з боку загарбників вже зафіксовано і після опівночі.